Представник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій повідомив, що російські війська під час наступу на Авдіївку зазнали дуже великих втрат, а саме загинуло щонайменше 17 тисяч солдатів та офіцерів. Загалом війська окупантів втратили щонайменше 50 тисяч осіб у боях за місто. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Він теж підтвердив, що з 10 жовтня 2023 року по 17 лютого 2024 року окупанти втратили у боях за Авдіївку приблизно 50 тисяч солдатів. Протягом 4 місяців активної фази Авдіївської оборони Збройні сили України знищили 1300 одиниць техніки, в тому числі 5 літаків. Ну а президент України Володимир Зеленський заявив, що вихід з міста Авдіївка був дуже логічним та професійним рішенням, спрямованим на збереження життя військових. Він підкреслив, що Україна здатна перемогти у війні проти Росії, але її дії обмежуються нестачею озброєння. Президент вважає, що вихід з Авдіївки не означає, що Росія там щось захопила, оскільки за 2 роки війни країна-терорист лише руйнувала міста та життя українців. Він наголосив, що російські війська атакували Авдіївку всією зброєю, що в них є. За словами Зеленського, українські війська вистояли у бою з Росією, хоча недостатність далекобійної зброї і ресурсів стала дійсно проблемою. Він висловив надію на підтримку партнерів та наголосив, що співвідношення втрат в Авдіївці було 1 до 7 на одного українця приходилося 7 росіян. До речі, на рахунок допомоги Франція передасть Україні новітні дрони «Камікадзе» протягом найближчих тижнів. Міністр оборони Франції повідомив, що це озброєння буде передано для бойових випробувань Збройних сил України. Тобто розробка дронів «Камікадзе» знаходиться в такому експериментальній фазі, і ця передача відображає рішучість Франції у підтримці України у боротьбі проти агресії. А також прем'єр-міністр Данії оголосила, що її країна передасть Україні всю свою артилерію. Ця заява була зроблена під час виступу на 7-му українському ланчі в Мюнхені. Прем'єр-міністр Данії закликала інші європейські країни вчинити подібний крок і передати Україні своє військове обладнання та боєприпаси, оскільки вона зараз їх дуже сильно потребує. В своєму виступі вона зауважила, що лідери країн Європи дуже часто вказують на проблеми з виробництвом зброї як причину обмеження постачання допомоги Україні. Однак прем'єрка наголосила, що зараз країни Європи відкривають нові оборонні підприємства, і вона закликала їх використовувати ці можливості для підтримки України. Вона зазначила, що українським захисникам необхідна негайна допомога. Ну і на завершення. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну сукупні втрати нашої держави оцінюються прем'єр-міністром Денисом Шмигалем майже в 500 мільярдів доларів. Найбільше удару отримали такі сектори економіки, як торгівля, промисловість, сільське господарство, енергетика і транспорт. Фінансова потреба на відбудову України наразі складає майже в 500 мільярдів доларів. З них 15 мільярдів доларів потрібно витратити на таке швидке відновлення. У 2023 році потреби на відбудову продовжували зростати, зокрема в житловому секторі, де було зруйновано або пошкоджено значну частину фонду житла. Також негативну динаміку спостерігаємо і в аграрному секторі та в екології через російські теракти та замінування земель. Збитки екології внаслідок війни оцінюються в 2,2 трильйона гривень, при цьому основна частина збитків пов'язана з викидами шкідливих речовин в атмосферу. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйся, до зустрічі!